так наші юні дарування підкорювали простори Європи. Восьмирічна Анна – найменша учасниця хору. Опановує вокальну майстерність тільки півроку. Втім, плани на майбутнє у дівчинки вже є. На конкурсі я познайомилася з новими друзями, і в мене вийшло співати. Ким ти мрієш стати в майбутньому, чи, можливо, яку пісню виконати? Я хочу в майбутньому стати вчителькою з хору. Рівненський хор «Аве Марія» – єдині цьогоріч, хто представляв Україну на світовому пісенному фестивалі. У нас цього року дуже багато нових дітей, маленьких, від 8 років до 15. От, а репертуар лишився такий же, як і був, складний. Ну, це було в більшості експеримент. Ось, але я вважаю, що все вдалося, тому що це безцінний досвід, звичайно. І дуже цікаво було познайомитись з хорами різними. Було багато колективів, майже 15 з різних країн – Норвегія, Фінляндія, Німеччина. На Польща. Ось, було цікаво, багато чого до себе причерпнули. Варто додати, що камерному хору цього року виповнюється 50. З часом колектив молодіє та збільшується талантами, каже концертмейстер хору. Дуже багато талановитої молоді. У нас дуже маленькі діти, ви самі бачите, від 8 років і до 14-15, і деякі наші випускники. Але всі наші діти дуже талановиті, і вони дуже хочуть співати. Так, наші діти? Так. Бить, вона відповідає. Я сподіваюся, що хор буде і далі існувати, і я сподіваюся, що ще багато ми будемо їздити по різних странах і представляти нашу Україну. Анастасія Кучеренко, Олександр Бойко. Новини Рівного.